Ми сьогодні говоримо ще і про потребу побудови нових розв'язок і вулиць. І в першу чергу до депутатів хотілося б звернутися із цим питанням. Чи достатньо в нас у казні грошей в першу чергу на це? Тому що насправді саме якраз у їх відсутність і брак зазвичай от всякі от такі хороші ініціативи, до прикладу, підземна вулиця, вони і вдаряються. Пане Маркіян. Дивіться, насправді навіть при достатній кількості коштів дуже багато питань нас просто не вирішується. Та продовження теми про вулиці Голубця. Я так само деколи порушую, їжджу, ну не порушую, а скорочую по вулиці Голубця. Я, власне, хотів би в підтвердженні слів сказати, що буквально там місяць тому їхав по вулиці Голубця. Тут на вулиці Голубця стояв такий самий корок, який на вулиці Личаківській до вулиці Пасічної. Тобто всі машини з двох сторін зупинилися, зійшлися в лійку і все. Тобто, але насправді таких ситуацій, як по вулиці Голубця, є на кожному в'їзді в місто, там, Врясне, Шевченка, та сама ситуація. Чорновола вранці, та сама ситуація. Варшавська, та сама ситуація. Сихова, ну, фактично, там той Траван трошки рятує. Але чому ця ситуація відбувається, чому люди перекривають і так далі? Тобто, немає точкового змоги точково вирішити цю проблематику. Я попередньому виступу не договорив. З 2012 року нам пропонували таку панацею, як нова транспортна схема. Весь 2012 рік це дуже гарно все рекламувалося, показувалося, як ну, фактично місто вийде з транспортної кризи і так далі. Пан Святослав якраз перед тим говорив, було два моменти, чому це відбувся з тої транспортної схеми, відбувся пшик. На мою думку, перша проблема це була проблема з тодішнім начальником управління транспорту, після того, коли ввели транспортну схему, було відкрито декілька кримінальних справ. Друга ситуація, це було, коли дійсно був перерозподіл ринку транспортних перевезень, і в кінцевому результаті це все панацея транспортна схема перетворилася в те, що 1 січня 2013 року люди вийшли на свої зупинки і просто не могли зрозуміти, в яку сторону, куди вони мають їхати, тому що просто поміняли номери маршруту. І в кінцевому результаті протягом 2013 року ця нова панацея, нова транспортна схема повернулася до старої на 87%. От тим все і закінчилось. Друга проблематика – це почалося використання великогабаритних автобусів, які просто-напросто заходили в центральну частину міста, не могли розвернутися, на тому все закінчувалось. Закінчилося тим, що не було побудованої жодної парковки, а вся адміністративна частина знаходиться далі в місті, це обласна адміністрація, всі силові структури, міська рада, всі дозвільні системи і так далі. Тобто кожен, хто хоче отримати якусь довідку, змушений їхати до центральної частини міста, де нема залишити свій автомобіль, де ти, ну, скажімо, утворюєш ті всі корки і так далі, і так далі. Тому якщо говорити але про те, що можна зробити... Але ж практично сесії депутати погоджують це виділення квадратних сесія метрів в центрі міста певним комунальним підприємством міської ради. Чому так? Дивіться, я вам відповім дуже просто. Останніх 9 років ніхто нічого не робить з транспортом в місті Львові, окрім того, що говорить. Після 2013 року у нас більше 2 років не було начальника управління транспорту. От коли зараз всі говорять, а чому так? Виконувач обов'язків, так? Добре, виконувач обов'язків був, ну, давайте зараз запитаємося в виконувача обов'язків, чи запитаємося в профільного заступника, чи в будь-кого іншого. Коли вони не хочуть ходити до вас на передачі, до когось іншого на передачі. Тобто ми зараз дійшли до того, щоб будь-що вирішити в транспортній схемі, тобто кожен місяць, кожних півроку, кожен рік збільшує і збільшує проблему. То, що ви говорите, що ходимо в замкнутому колі, всі і далі будуть ходити в тому замкнутому колі, доки не будуть починати розробляти якусь ну, нормальну, зрозумілу стратегію виходу з цієї ситуації. Коли водночас не почнуть думати про парковки, про громадський транспорт, про мале кільце, про збільшення, розширення об'їзної дороги, про культуру поводження на тих самих дорогах, коли автомобілі не ставлять на смузі для громадського транспорту і коли не пхаються для смугу для автобусів, тим самим створюючи там, скажімо, чергові корки, коли на проспекті Свободи не будуть паркувати автомобілі і швидка не буде, маєте як проїхати, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це є не один десяток проблем, які в нас не вирішуються руками. І то, що навіть говорили попередньо, генплан. А хто думає, що якось вирішиться ситуація, коли проспект Чорновола, Підголоску, цей весь мікрорайон розбудовується, буквально за 10 років там розбудувався неймовірно. Коли на княгині Ольги збудований мікрорайон, це фактично мікрорайон готовий, ну там, я не знаю, там, який по колишній площі був, займав там в десятки разів більшу площу, то, що ми зараз бачимо біля кільця. Тобто у нас же ситуація у Львові, коли деколи з таких новобудов корки починаються на виїзді з двору, навіть не виїжджаючи ще на вулицю.
І тому, допоки не буде продумано оцих всіх речей, допоки міський голова, міські чиновники відповідальні за ці речі не будуть марити, є там Олімпіадою 2030 року, не будуть марити якимись іншими космічними кораблями, а просто почнуть робити банальні кроки і їх втілювати в життя, дототи буде в нас отакий бардак.